Для лікарів знов настали тяжкі часи. Через різкий ріст захворюваності на коронавірус медичним працівникам доводиться працювати цілодобово. Щодня до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова надходять пацієнти з тяжкою формою COVID-19, яких привозять зі всієї області. Віримо, що наші лікарі зможуть врятувати саму велику кількість пацієнтів, яких сьогодні доставляють до Мечникова. Ця неділя дуже критична. Самі важкі, саме велика кількість тих, що доправляють до реанімації. Станом на 2 квітня лікується 125 пацієнтів. 20 з них у реанімаційному відділенні, 17 у важкій формі та 3 в критичному стані. Також в 9-поверховому корпусі знаходиться більша частка пацієнтів, які перехворіли важкою формою ковід. Майже у кожного другого є постковідний синдром. У кожної людини він проявляється по-різному. В одних це тромбози, яких сосудів, в других – панічні атаки, в третіх – депресія. Четвертих інсульти або інфаркти. Все це ми бачимо в наших відділеннях кожний день. Такого доправлення важких хворих, яке було на цьому тижні, ми ще не бачили. Лікарі, які пройшли спеціальні курси, також будуть допомагати всім пацієнтам. Тільки-но інтерни дізналися, що необхідна допомога, вони, не гаючи часу, відгукнулися. Коли до нас звернулися по допомогу, ми просто не змогли відмовити. І певна річ, що ми згодилися, хоча в 100% віддаємо собі, розуміємо, куди ми йдемо і чим ми маємо займатися. Усього з відділення інтенсивної терапії політравми відгукнулися 5 інтернів. Це якби крок доброї волі з нашої сторони. Тобто ніхто нас не заставляв. Якби ми дізналися, що допомога необхідна, і ми просто відгукнулися. Я знаю, що там будуть важкі умови, що усю зміну ходити у костюмі захисному – це дуже важко. Він душний дуже, жаркий цей костюм. Так, але є речі, які необхідно робити, зважаючи ні на що. Дбайте про свою безпеку та вчасно звертайтеся до лікаря, щоб уникнути тяжких наслідків. А виходячи на вулиці, не забувайте одягнути маску.